сьогодні міжнародний день щастя, і ми зі своєю, ну, з нашою організацією громадська організація «Твоя ініціатива» вирішили вкласти частину щастя в ці печиво, яке ми особисто самі спекли, і подарувати цю частину щастя прохожим людям, чернівчанам, що вони відчули певне тепло, посмішку в сьогоднішньому дні і розуміли, що щастя ми створюємо кожне особисто сам для себе. Пекли ми пряники протягом 3 днів. З 8 години до ночі ми пекли їх. І це десь, ну, було на 3 людей взагалі. Так що кількість наша була невелика, тому трохи було складновато насправді. Може здатися ж там, о, пряники, але насправді це дуже сильно складно, коли час насправді обмежений, бо всі ми студенти і ми чимось так само зайняті, і коли вечором приступаєш, то вже дуже сильно складно, хоча ми щирим серцем підходили до справи. Сьогодні день щастя. Хочу всіх привітати, це просто неймовірно. Незважаючи на нашу погоду, таку вже, можливо, трішечки зимню, але в душі весна. І хочеться поділитися з цією весною з іншими. Того малюнки на тему щастя. Що може бути легше, що може бути приємніше малювати? Малювала вечорами, того, що так зазвичай проходить натхнення. Недовго, того, що просто емоції виплескуються самі на наш, як малюнок. Того таке.